Щедрий вечір, добрий вечір. Ці слова вся Україна співає на старий новий рік, або ж, як кажуть, на Маланку. Це казковий день, коли хочеться вірити у диво і відчувати себе дітьми. Таку чарівну можливість подарували одеситам нацгвардійці, які на Думській площі організували справжню новорічну феєрію і привітали перехожих із щедрим вечором. Традиції існують, а це все-таки як ніяка українська давня традиція, з яких з давніх давен ці традиції підтримуються, і Національна гвардія разом з українським народом святкує це свято. У свято на сходах до мерії вишикувався військовий духовий оркестр та біля 50 нацгвардійців. Вони створювали новорічний настрій за допомогою казкових персонажів, музичних попурі, але більш за все містянам сподобалось виконання колядок та щедрівок. Щасливі посмішки, радісні обличчя вартують чималого. Було помітно, що й самі нацгвардійці отримували задоволення від свого виступу. Вони зізнаються, що залюбки проявили ініціативу, аби взяти участь у подібних дійствах. І ні каплі не шкодують. Ми брали участь за власним бажанням, так як це під час виступу використовувались колядки та віншування, які більше на західній території. А я сам із Львівської області, тому це мені більше до душі. Я вирішив допомогти та прийняти участь в цьому виступі. На Думській площі панувала неймовірна атмосфера новорічного свята. Задоволення від святкового дійства отримували всі – від мала до велика. У цей день нацгвардійці свою головну місію виконали на 100%. І це підтверджують найщиріші дитячі емоції. Їх радості просто не було меж.